У Кропивницькому міська влада запропонувала вакцинувати людей проти коронавірусу в громадському транспорті. Для щеплень планують облаштувати салони у багатомісних автобусах і тролейбусах. Транспортні засоби відповідатимуть гігієнічним нормам. Всередині встановлять дезінфектори і щокілька годин проводитимуть санітарну обробку поверхні місця для сидіння. Щодня пересувні кабінети щеплень виїжджатимуть у віддалені мікрорайони міста. Там людей вакцинуватимуть, порядку живої черги, пріоритет надаватимуть місцевим. Насамперед пенсіонерам, які за станом здоров'я не в змозі самотужки дістатись до пунктів щеплень. Такий спосіб хочуть пожвавити процес вакцинації, пояснили міській раді. Ми можемо організувати мобільні пункти. У нас такі можливості є. Ми можемо це зробити і в нашому громадському транспорті взяти чи то автобус, чи то тролейбус, виїхати в віддалені мікрорайони, чи то на Лелеківку, чи Арнаутово, чи Завадівку. Вони продезінфіковані,